Саме дике було, ми знайшли дитячу колиску замінову. Коли ти приходиш, піднімаєш подушку, і від того, що ти підняв подушку, взривається повністю вся колиска. Піднімаємо якраз аеророзвідку, якою обстежуємо за допомогою дрона. Контролюємо вибух, контролюємо знешкодження, контролюємо, чи є проїзд транспортних засобів. Практично нічого не видно вже візуальним способом, потрібно використовувати ручні металодетектори. А це досить складно в межах населеного пункту, де є багато ферромагнітних матеріалів. Ми пройшли поміновленими лініями електропередач більше 900 кілометрів. Це не враховуючи того, що ми очистили близько 2200 гектарів території. Пройшли орієнтовно десь біля 200 кілометрів газопроводів.